От, я в ньому поступати або на якийсь журналістський факультет, або на філологію, а потім якось подальше пов'язати журналістику. Ну, журналістом я, напевно, хотіла бути ще з самого дитинства, але ну, якось так склалося, що ну, цим не займалася. Ну, декілька, не знаю, чого, чи місяці. Якийсь період часу мені знову почало це дуже цікаво. Те, я почала читати якісь новини, почала пробувати писати статті. Ну, вже декількох разів. От, нові дві, у нас місцем газета, то декілька статті ми їх там. Вже закінчила Прикарпатський національний університет, я філолог. Журналістикою, як так, я не займалася, просто складалася ситуація, що треба було ну, там деякі статті написати і на рівні університету десь, тобто або якісь наочні збірники, де я друкувалася. Ну, це цікаво, мені це сподобалося, і я думаю, що в майбутньому, скоріш за все, я продовжу шитись напрямку журналістики, тобто буду цим займатися серйозніше. Я вчасно. Представитися, просто скажи. Можеш паралельно, це з іншим зараз. Чи ти зараз займаєшся журналістикою, чому тобі це цікаво? Я, чесно кажучи, вже журналістикою давно хотіла займатися. Десь з 9 класу їздила там в різні школи журналістики. Потім поступила в Львівський національний Франка, чесно, журналістиці. Бачимо, поки що не дуже. Ну, а зараз десь там публікуєшся чи? Ну, в мене був свій блог, а так то там на різних практиках, а так, в принципі, ні. Я кажу, просто мені не дуже навчання подобається і мені тому дуже хочеться тим займатися. Дуже радно сказала, насправді теж не дуже подобається навчання. Я взагалі щось навчаюся на 5-й курс Інституту журналістики Шевченка. От. І так склалося, що я Романа розказувала, що я навіть в цьому інституту журналістики читала студентам лекції. Тому що до мене підходить знайома, каже, ти знаєш, Катя, у нас третій курс був, каже, у нас предмет, який пов'язаний з журналістськими розслідуваннями, викладає людина, яка в житті не написала жодне журналістське розслідування. Ну, тобто це є теорія, що, знаєте, треба написати так-то, так-то, але, ну, по факту, практики немає. І тому, в принципі, в журналісті, от ви зараз, по суті, можете назвати вас всіх зеленими, тому що, ну, реально там особливо ви не практикуєте це, от, ну, трошки схилено уявлення про журналістику. Тому що я пам'ятаю, як я 2 роки тому пройшла в журналістику, я пам'ятаю, що мені здавалося, що журналістика – це там статті. Оце круто, писати статті, писати розслідування. Все решта – це, ну, це ж другорядно. Насправді, якщо говорити про реалії української журналістики, то журналістика – це набагато ширше. Розказував попередній доповідач про саме було багато про формат новин. Тобто, як це все робиться, як це все пишеться, насправді, інколи, для вашого розуміння, зробити, там, ідеш ти на суд, тому що зараз там відбувається, і зробити звідти класний репортаж в форматі новин, тобто віддиктуватися або написати, це вже залежить від журналіста, важче, ніж написати постфактум репортаж про це. Ну, тобто ти там сів, подумав, ти виправив, а то тобі треба походити, і це відбувається як. Ти сидиш на суді, якщо ти не можеш говорити, ти пишеш смс-ками або електронною поштою, ну, просто новину, там, Тимошенко там заявила тету, і, ну, і так далі. Або дзвониш і просто диктуєш редактору, редактор тебе записує і одразу ставить новини. Ну, тобто це, знову ж таки, чи може відбуватися, тому що зараз у мене видання жениться за швидкістю. Тим швидше ти поставиш, зрозуміло, що тебе перш
що почнуть поширювати навіть тому самому Фейсбуці. Ну, це абсолютно логічно. От. І тому відразу, знову ж таки, ще до вас буде питання. Якщо ви бачите приблизно собі себе в журналістиці, то які там новини, політика, чисто розслідування ви хочете займатися, чи ну, чим? Ви просто треба розуміти, як будувати проєкт. Новини і розслідування пише. Тобто ти себе вставляє, ти уявляєш ходити на події, диктуватися звідти там і так далі. Так, мені більше подобається події, які відбуваються. Моментально події. Ну, наприклад, ще вона тільки відбувається, ти вже швидко написав статтю, додав там картинки, все закинув, це що є стаття, припустимо. Ну, швидкість та. Супер, просто таких людей я рідко зустрічаю, які їх реально вставляють новини. Ну, мене теж більше це цікаво, тому що це, що те, що відбувається зараз. І от це не має, а то, що якесь там інше трішки. Супер, оце так люди збирали. Я передаю, ну, теж, мабуть, пов'язано з культурою, а, ну, скоріше за все, що пов'язано з тим, яка в мене вже є освіта, тобто як літератор, мені це, ну, близько. Скоріше за все, що щось таке, і не вставати за подіями, а те, що вже відбулося, тобто, щоб заглибитися в подію повністю, а не моментально за все. Ну, я, в принципі, хотіла би культури, але розумію, що в нас як таких видань культурологічних хороших немає, тому, певно, немає жодного світу вже. Ну, але давайте в цьому плані те, що немає видань, напевно, цікаве тобі питання, що ти бачиш, ну, що означає в тебе в твоєму значенні культура, писати про культуру. Ну, от для мене таким от зразком культурного видання це саме «Party of Day», це «Підвітянський арсенал», в принципі, такий досить важливий. Ну, а чому ти не хочеш там працювати? Ти не могла відразу сказати, я хочу писати про культуру, наприклад, працювати в «Артотрей». Чому ти не хочеш? Я просто дуже би хотіла там переїжджати в Київ, з нас франківська, і мені хотілося дуже десь франківську працювати тут. А чому не працювати в «Арті» із франківська? Так, да, насправді, і писати про франківські події. Є така штука, так само, да, питання, що насправді, наскільки я знаю про оригінальну журналістику, вона паршива, майже скрізь. Тобто, оригінальне видання, ну, тобто, є феномен англійської журналістики оригінальної, про неї говорять в Києві, як про щось просто інше світ, насправді. Ну, тобто, так і є, тому що, да, там розвинена, там є видання, і насправді, тому навіть українська правда, коли ми знаємо, що там Янукович поїхав у Львів, якщо це не роздають там якісь українські новини, інформагенція або УНІАН, ми йдемо там західне, ДЗІК і так далі, то там є вибір, ну, тобто сайтів. Наприклад, у Франківську, я кожен раз, коли мені треба якусь новину з Франківська, я кожен раз задумуюсь, куди мені піти, ну, насправді на якийсь регіональний сайт, якому можна довіряти. Ну, це проблема журналістики. Але, знову ж таки, що усіх, ну, не всіх, на жаль, теж проблема, що в багатьох виданнях є оригінальні кореспонденти. Багатьох це я загнула, в деяких видань, інформагенціях є регіональні представники. Насправді найбільше це покриття, це має УНІАН, це ну, я думаю, ви знаєте, інформаційна агенція УНІАН, одна з найстаріших. І, можливо, чули про скандал з медіами і власником. Чули чи ні? От. Ну, тобто, поясню, що УНІАН – це інформагенція, на яку, в принципі, орієнтуються всі журналісти в плані, що там ніколи не було якихось джинси, тобто проплачених новин. Ну, тобто вони були, але їх було легко відрізнити, тому це, ну, все до цього нормально ставилося. Тут з'являється новина, що власенко, це захисник Тимошенко, заявляє, що його переслідують, за ним слідкують СБУшники, перевдягнені в костюми ведмедів. Ну, типу, всі беруть, тому що думають, що це жесть, ну, типу, ну, що чувак змолов? Ну, всі беруть, ставлять, пишуть про це. Хтось там вже висловлює, що це Головський писав, думаю, це УНІАН. Ще люди, мені висловлюється, що це, ну, просто, в принципі, власник такого не заявляв, ну, тобто, був скандал, я не знаю просто, чи ви були
знову ж таки, було б бажання. Тобто, я хочу вам, як це пояснити, дати зрозуміти, що насправді, якщо ти молодий журналіст, ну, тобто ти хочеш цим займатися, насправді для тебе всі двері відкриті. Я це говорю з власного прикладу, тому що я в 19 років прийшла працювати в «Українську правду». Мене взяли, хоча я була впевнена, що ну, в мене нема освіти, я там на третьому курсі, там ще щось. І, ну, і ні, але виявляється, що це реально. Тому було би бажання. Що стосується реалії української журналістики, я так зрозуміла, вам треба все розказувати, ну, тому що зелені випка, скажімо так. Тоді давайте я вам, напевно, поясню. Як приблизно, я буду говорити на прикладі Києва, ну, тобто, тому що там переважно всі видання, ну, тобто там офіси видання знаходяться, і ну, не переважно, а майже всі, крім там і газет, і інформагенції, і так далі. От, отже, як працює київська журналістика? У нас є, я буду говорити звичайно з точки зору журналістики, які працює в Київській правді. Можливо, можна назвати мене заангажований, але так і є. От, адже взагалі в журналістиці там, ну, в Україні існує декілька інформагенцій. Можливо, хтось знає, які муняни є найвеликіші інформагенції. Московий штурм колективу. Українські національні новини. Так, Українські національні новини – це ну, провладна інформагенція, скажімо так. В лапках. Ну, не в лапках, це ніяко кажучи. Тобто всі основні зливи інформації, типу тому, що відео Тимошенко, яка начебто цілується з власниками, відбувається через ОНН. Всі коментарі на якісь там події відбуваються ОНН. Наприклад, Табачин не хоче давати інтерв'ю «Українській правді», але Табачин з радістю біжить до ОНН і там дає інтерв'ю, тому що йому задають такі, знаєте, ну, питання, які йому потрібні. Тобто немає ніяких гострих питів і так. Які ще є інформагенції? Окей, є ще така інформагенція «Біга бізнес-інформ». Авторитетна, ну, тобто адекватна джинси, або якщо буває джинса, то її вона дуже так замасковано, що її не видно. Ну, тобто четвірочку можна поставити, ще хто знає якісь. Інтерфакс України, так. Це так само одна з дуже ну, типу, рейтингових інформагентств. Ви, можливо, про них не знаєте з точки зору, тому що, наприклад, Інтерфакс як працює? У них сайт є, але сайт у них, ну там з'являються новини, по-перше, з великою затримкою, десь мінімум півгодини, і з'являються не всі. В основному у них новини по підписці, тобто круті коментарі і так далі. Пошта, ну, тобто ти там купляєш підписку за певну суму, вона тобі на пошту або з сайту, коли тобі треба логінитися і запаролитися, заходиш і читаєш. А можна зразу запитатися, тому що я з тим не знаю, а як, ну, які там суми, типу, за підписку на інформагенцію? По-різному. Наприклад, українські новини, шарна інформагенція, теж непогана, порошення, якщо там. Перші там різні підписки, політика, економіка, бізнес і так далі. Здається, я не пам'ятаю, там декілька тисяч гривень в місяць. Це взагалі недорого насправді. Ну, тобто, коли ти працюєш інтернет-видані і ти знаєш, що в тебе більше приносить прибуток з реклами за рахунок якихось відвідувачів, які приходять читати, ну, тобто це сума невелика. Інтерфакс більше, я не пам'ятаю чесно, я навіть не буду казати скільки, тому що я цим не займаюся, у нас там є окремі люди, які цим займаються. Лія бізнес-інформ, там все відкрито, тобто там немає підписки, не треба, ну, тобто, там все викладається на сайт. Українські новини теж по підписці, більшість новин Інтерфакс підписка, ОНН без підписки. Хто ще знає, які інформагенції є? Вікіпедія пише Сіньхуа. Як? Сіньхуа. Правда? Китайська державна урядова агенція. Вона є в Україні, мається на увазі? Ні. Ну, може, я зараз говорю про Україну. Отже, ну, у нас, в принципі, ми називали основні, це УНН, але варто завжди пам'ятати, що це провладна інформація.
Україна, УНІАМ, Українські новини і Ліга Бізнес Інфо. Це основні 5 інформагенцій, якими користуються журналісти. Мені тебе ще цікаво, то ви всі читаєте новини, як я розумію. Якими сайтами, ну тобто, які сайти у вас закладки? У мене чимось веб-сайт, ну один після день я читаю. Це все, черні хроніки, феєричний курічний. Я мушу зайти в розділ «Наука і IT» і почитати цей розділ. Всі новини, які там є. Все. Ну, можна свої подавати. У мене BBC. Ну і багато новин я дізнаюсь з Twitter. Більше Forbes, наприклад, там політика, економіка, але Forbes, ну, читає дуже мало. Навіть я, яка постійно моніторю, насправді за день у мене 20 вкладок тільки новинних сайтів, ну, тобто там дзеркало тижня і так далі, я Forbes дивився, ну, раз в день, але, ну, якось не дуже. Ну, вони більш сильні, насправді, своїми статтями і розслідуваннями. От, тому це все. Я трохи була здивована. Це найбільше. Ну, так само, як кореспондент. У них є журнал, звичайно, є сайт. Сайт так само, ну, це полізборник, який пише про все абсолютно. Тобто вони пишуть про те, от просто підряд. Те, що мене інколи шокує, підряд іде новина, що британські вчені довели, що миші розмножуються там таким-то способом. Потім наступна новина. Тимошенко заявляє про те, що її побили представники пенітенціарної служби. І потім наступна новина вже не про мишей, а про, ну, щось таке в стилі мишей. Але насправді, з іншого боку, в цьому плані у них, ну, тобто, кореспондент, ну, по суті, такий єдиний, найбільший конкурент Української правди. Але в них за рахунок того, що в них вони пишуть про все, абсолютно, і про мишей, і про IT якесь, і про, ну, і про науку, і так далі. А у нас, якщо розділ політика, ми рідко туди виносимо там якісь, у нас є просто підпроекти там життя, це соціалка, там люди, мистецтво, там фестивалі, тобто там абсолютно все напихається, що влазить в канони життя. От. Є економіка, ну, там чисто так сурово хлопці працюють з такими там цифри, якісь незрозумілі для мене терміни, ну, бо я не економічний журналіст і, ну, так далі. Є спорт, ну, тобто, це зрозуміло, це єдиний україномовний сайт чемпіони, не знаю, читаєте, не читаєте. Що на ще там є? Є блоги, ну, найсмішніше, що інколи блоги Української правди більше відвідуваність, ніж окремого проєкту життя. Коли там інтерв'ю Андруховича, але в, ну, в той самий день, коли інтерв'ю Андруховича, ще якісь там новини про Суха та Пащенка, це все роздається на житті з виводом на головну сторінку УП, а потім з'ясується, що все одно за день блоги
У нас є розділ блоги, якщо знаєте, ну, тобто на головній сторінці там блоги вводяться. Блоги можуть мати більшу кількість переглядів, ніж економіка, життя чи будь-який проєкт. Ну, тобто це залежить від дня і так далі. Окей. От. Що ж стосується реальної журналістики? Мені перше подобається слово сполучення. Я так розумію, що, ну, тобто, найперше, що я вам хочу насправді донести, це те, що спочатку нам потрібно визначитися, чим ми хочемо займатися. Тому що коли я прийшла, мені здавалося, що я буду займатися тільки розслідуваннями, тоді я собі хотіла, що я буду займатися розслідуваннями. От, мій гуру буде Лещенко і Мустафа, які там пишуть так і так, так класно і так далі. Я не зрозуміла, що насправді ті самі новини, це, ну, інколи, я ж вже казала, що інколи це набагато складніше, ніж стаття. Але все-таки, якщо вам говорити вже про розслідування, якщо ви вирішили займатися розслідуваннями, ми повинні розуміти, що, хоча давайте так, питання, що ви взагалі вбачаєте під розслідуванням? Ну, і хтось хоч у вас в житті написав щось типу схоже, там мікрорівень про прорвала каналізацію Франківську уявим, і ви написали ціле розслідування, як витратили бюджетні кошти, ні? Тобто не було такого. Я так знала, що тоді вже, правда, це виявилось випадково. У нас тут під час практики Франківську поскаржили, багато скарг надходили в редакцію, що от, мовляв, там біля одного пам'ятника часів Другої збираються люди, постійно п'ють, там третя гімназія поряд на далеко, і ще діти ходять до школи, а вони вже зранку 9-10 години ранку вже випивши. Ну, ми тоді пішли, дійсно, вже 9 години ранку, там вже лежали такі трупики бомжів, і, ну, типу, тут той дядька просто чисто випадково пішов, зайшов якийсь будинок і вийшов з нього вже з бутилкою. Вибило, що там цигани їм щось продають, і вони вже так без того не можуть жити. Ми просто, ми дуже хотіли ризикувати, бо я була ще журналісткою, вона сказала, тобі того треба, ти там буде підписано твоїм ім'ям, щоб потім тобі не було ніяких проблем, тому потім всяке таке. Але вияснила, що це гарно. Супер, що писала, з іншого боку, це вже стало питання підписувати своїм ім'ям, тобі це треба, там з тобою щось сталося і так далі. Насправді, якийсь момент тобі здається, дійсно, тобі це треба. Я просто згадую, я минулого року писала статтю про корупцію на юридичному факультеті Шевченка. Ну, хто не знає, там вчаться дітки всіх примажорених батьків, депутатів, син Ющенка там вчився. Ну, тобто це реально Червоний корпус, це в нас є КІМО, Міжнародні відносини інститут, є ЮРФАК. І там стоять реально червоні бенти під корпусом. Ну, це студенти, другий, третій курс, ну, такі дівчата в шубках норкових там, ну, це абсолютно норма для Червоного корпусу Шевченка. КІМО хіба Червоного корпусу? Червоного корпусу журналістики, ЮРФАКу або Міжнародних відносин, де знаходиться інститут журналістики, тому я прекрасно знаю, що таке КІМО і червоні бенти. Біде на газоні, це ще краще. Так от, писала, значить, ну, насправді мені просто реально кажуть, що така штука. 90% відмінників завалюють іспит на трояки наступну магістратуру, а 90% трічників здають на п'ятірки. Ну, як таке може бути? Ну, то час у житті, в своєму житті таке зустрічали, щоб, ну, просто. Це не вписується ні в які канони. Ну, коли там, я не знаю, погуглила імена цих трієшників, які поступили на підірки, з'ясувалося, що там діти працівників адміністрації президента, діти прокурорів. Ну, тобто, це було там велике розслідування з коментарем декана факультету і так далі. І потім, ну, але це мій вуз. Тобто, я вчуся в Шевченка, це інший факультет, але це мій вуз. І мені, ну, редактор, звичайно, нічого не казала, там, ти подумай. Потім, коли вже вийшла стаття,
Мені дзвонить історична мама в криках, в сльозах, в паніці: «Катя, що ти наробила? Тебе вижимуть з університету». Кажу: «За що?» Ну, типа: «Ну, тебе вижимуть з університету». Кажу: «Ну, за що?» Вона каже: «Ну, за статтю». Кажу: «Чому мені визнати?» Насправді не визнали, просто товаришка на прес-конференції сказав, що мене виключили з юридичного факультету. І тому я мщився і написала цю статтю. Маленькі нянці навіть не поступала на юридичний факультет ніколи, я там не вчилася, але я прийшла в редакцію, мені сказали: «Катя, це слава». Ну, тобто, коли ви беретеся за якусь тему, насправді, у вас завжди буде якийсь такий стрьом, скажімо так. Тому що, звичайно, про що ви там копаєте, але зазвичай це якісь там, не знаю, якісь розкрадання грошей, там, просто якась, ну, навіть соціалка, там, про ну, цигани там щось продають, бадяжать щось там себе в підвалі, продаються дітям. Або, наприклад, там, я не знаю, тих, хто там, як це було звати? Василь, ти кардіолог щось ти казав? Чи біолог. А, біолог, байдуже. Ти там пишеш про якогось біолога, який там теж щось робить. І, ну, тобто, може бути, так, відчуття, що, от, ну, не знаю, страх. Ну, це насправді нормально, але потім ти розумієш, що в цьому випадку варто сказати, що публічність – це найкращий захист. Тому що, якщо, ну, в якійсь мірі твоє ім'я загриміло, ну, в плані, там, навіть як просто автор розслідування. От, і зрозуміло, що тебе поб'ють там після того, ну, наприклад. Буде зрозуміло, за що тебе поб'ють, і це матимеш більший скандал, ну, тобто, і так далі, що, скоріше за все, вас через це й не поб'ють. Ну, таким чином захищатися громадськістю. Що значить захищатися? Ні, це, типу, як колись Наїм задав запитання незручне Януковичу, Янукович його, ну, якби, типу, пострашив. Тоді всім стало зрозуміло, що Наєма явно ніхто не поб'є, тому що... Ну, тому що, так, знову ж таки, публічність, ви запам'ятаєте, звісно, що публічність – найкращий захист, принаймні у нас. Тому що, якщо у Франківську була історія, я спілкувалася з вашим журналістом, я не пам'ятаю, як його звати, Роман Руслан Кацаба, знаєте такого? От, у нас вам була така штука, що він написав статтю про те, що в одному з чиновників Франківської області є судимість, і він все одно працює в держслужбовці. Ну, типу, ну що за нонсенс? От, і проти нього відкрили справу за напад, здається, якщо я не пам'ятаю. От, і мені вже там через 10-ті роки Оля Сало з Відсічі дзвонить і каже: «Катя, така штука, в Франківську є такий-то журналіст». От, і проти нього справа, одним словом, ми зробили новину червоним, направді, великим, тому що там журналісти хочуть, ну, там, засудити, реально, там, штраф був дуже великий, і, ну, і так далі. Потім він написав нам колонку на «Українську правду», яка так само вводилася на журну. Ну, можливо, вважати, що це, там, заслуга «Української правди» неправильно, але я маю на увазі, що після того рішення суду було на його користь. Тобто, його повністю виправдали, позов проти нього не задовольнили і так далі. Але давайте задумаємося, якби все ж таки не було цього інформаційного розголосу про те, що журналісти за правду можуть засудити. Чи було би це так? Ну, тобто, чи суд би прийняв таке рішення, чи ні? Особливо знаючи наші суди. Просто, а я вам би радила поговорити Роман чи Роман? Чи Руслан Кацаба? Руслан Кацаба. Погугліть, тому що це цікава історія. Вона була десь весною, чи взимку, я не пам'ятаю, відколи весна була. Напевно, це тоді десь в лютому-березні. Просуди. Просто, щоб ви орієнтувалися до інформації, що публічність – найкращий захист. Можливо, все-таки при цьому у вас були якісь питання? Точно чи ні? Ні? Нічого? Окей. Ще що стосується жінських розслідувань. Насправді, просто важко пояснювати, з одного боку, це хоч зараз сідає і вам просто пояснює там приблизну структуру журналістського розслідування, як це робиться, як це зводиться. З іншого боку, я розумію, що це не має сенсу, тому що мало часу і не зрозуміло, там, хто з вас чим хоче займатися. От. Але інколи
що ну, у нас є моделі, ми зараз їх не торкаємося, якщо ви там збираєтесь реально писати статті, розслідування і так далі, виникає проблема у виборі теми, насправді. Тому що, з одного боку, в принципі, більш-менш у всіх виданнях, якщо ви працюєте конкретно десь, ну, прив'язаним до якоїсь ЗМІ, то є такий негласний розподіл, ну, можна сказати, тем. Тобто у нас є так, що, наприклад, вся, там, я не знаю, третій сектор, всі ці громадські штуки, законопроекти, які стосуються, там, я не знаю, мирних зборів, ну, освіти, там, це моє. Ну, так. А суд Тимошенко-Луценко, у нас є така Таня Ніколенко, вона до них ходить, це її, вона любить ці юридичні штуки і так далі. Можегір'я у нас Вєщенко. Сім'я, це там є Сергійщенко. Ну, тобто, у нас приблизно є. Якщо щось випливає, то ми там один з одним ділимось темами, насправді, ну, якщо є. Тому що, якщо я не напишу про Можегір'я краще, ніж Лещенко, то мені немає сенсу про це писати, тому що я загублю там ту інформацію, яка в мене є, ну і так далі. А Лещенко не напише про освіту, так, і напишу про це я, бо я в цьому копаюся там пару років і так далі. Тому про вибір теми. Відразу повинні зрозуміти, ну, бо хапатися за все – це насправді неправильно. Ви повинні орієнтуватися у всьому, це факт, тобто знати, що відбувається там-то і там-то, але ніколи не хапатися за просто за прикольну тему. Наприклад, вам стало відомо, там, що там хтось з вас хоче писати про культуру, але вам стало відомо, що мер Івано-Франківська там, взяв хабар. Якісь там по такій-то справі. Одна справа, ви можете зробити з цього хорошу новину, а інша справа – написати якісь розслідування. І, скоріше за все, якщо ви там все життя або якийсь час працювали в сфері культури, ви не напишете про це докладно. Тому я завжди кажу так, що не треба ж напишитися, треба ділитися темами з журналістами, які там більше цьому досвідчені. Або принаймні просто постійно про це пишуть. І по факту, як шукається тема, насправді відбувається все, ну, все це дуже якось складно пояснити. Коли ти сидиш, я не знаю, читаєш там Фейсбук, і там вийшов якийсь, ну, Фейсбук в плані для журналістів, насправді, вже розповідали, це дуже важливо, тому що зараз дуже велика частина новин, ти просто сидиш, ти бачиш там Гриневич, ну, освіта це моя, написала статус у Фейсбуці. І ти читаєш, і ти розумієш, блін, це новина тягне навіть на червоно, не просто там сіра, чорна, ну, а тягне на червоно. І знову ж таки, ти береш і сидиш, це написала в своєму Фейсбуці і так далі. От. І сижу, значить, там я в Фейсбуці читаю і бачу, що там пише один з нардепів про те, що він направив запит, щоб йому надали списки виїзників засідання. Це, я ж думаю, ви знаєте, що було засідання виїзне. І що в такому випадку варто було б зробити? Ти йому так пишеш там, в чат, в приват. Скажіть, а що ви збираєтесь робити з цими списками? Він каже, ну я ж не знаю. А, не так. А якщо ви там їх так українській правді дасте, ну, на мовах ексклюзиви, такий, да ні вопрос, типу, і віддає. Ну, тобто, часто буває так, і це, в принципі, ну, називається, пощастило. Інколи тобі доводиться якась, ну, тобто, ти сидиш без теми довгий час. Ну, тобто, якщо там, ну, бувають різні, ну, насправді, можна мати цей час новинами і так далі, але буває, що саме теми статті немає, в принципі, тому що там часу не вистачає і так далі. Тому головне для вас, якщо ви збираєтеся займатися розслідуваннями, це шукати. Треба постійно шукати. Наприклад, так само приклад життя, що, ну, я думаю, що ви всі знаєте, що такі інформаційні заходи, от, і багато з інформації, яка з'являється в мережі, найчасто буває там запитів до адміністрації президента, ну, будь-яких держустанов або там конкретних політиків. Наприклад, скандал з присягою Януковича, де він неправильно написав свої прізвища. Як це відбулося? Наш журналіст написав, ну, не знаю, 2 роки писав запити про те, що йому надалося присягу. Йому не надавали, він продовжував тролити, реально тролити адміністрацію президента, і так
такі кінці-кінців, і ми надали присягу. Потім з'ясувалося, що там помилка в прізвищі, що, ну, я думаю, ви знайбачили справ і так далі. Тобто, головне, ну, не втрачати наполегливість, тому що зараз журналіст стикається з тим, що багато перешкод є в його роботі. Так само, от у мене приклад, в мене була класна ідея статті просто. Мені треба було просто список депутатів, які отримали квартири за державний рахунок. Ну, тобто, знаєте, є така процедура, що по скаченкам, які не в Києві живуть, типу, бідним депутатам видаються квартири. От. Я ж думаю, ну це ж взагалі, це ж держбюджет, це ж, ну, відкрита інформація, тому що це наші з вами гроші, ми платимо податки, і за ці гроші купуються квартири депутатів. Я пишу запит, я вже чекаю, п'ятий день вже скоро має бути відповідь, і пише, і все, стаття готова. Потім з'ясовується, що мені не можуть додати цю інформацію, як написала ЕВП, тому що я збираю інформацію про депутатів. Закон про захист персональних даних? Так, так. Виявляється, що я там щось проти них маю, збираю. Я маю це проти них, але ніякого там персональної інформації я не збираю. Ну, закінчилося з тим, що просто подали в суд на адміністрацію президента, перший суд програли. А можна перед цим просто написати? Ви знаєте, що адміністрація президента не дає доступ до публічної інформації? А ми написали. Такої-то людини. Питання в тому, що, ну, ми писали, ну, були новини про те, що АП нам вимовили інформації, так і так, але насправді, знову боку, інколи публікація, ну, навіть вона має велику силу, насправді, тобто, звернули увагу на якусь там, ну, для когось дрібницю в регіонах, але потім, я не знаю, прокуратура відкриває розслідування. Це так само, щоб ви розуміли, насправді, силу журналістики, і це коли були вибори. У нас була серія публікацій. Спочатку була про ректора Альпінської академії Мельника, а інша про Луцького, про те, що вони змушують студентів своїх вузів брати відкритні для себе, там, для родичів, їхати голосувати саме в них на окрузі, тому що мажоритарна система. Виходить, типу, якщо не проголосуєш за мене, ну, тебе там будуть проблеми, оцінки і так далі. Ну, звичайно, знімаються декани і так далі. І що ви думаєте, з'являється Мельник, потім з'являється стаття про Луцького з документами. Вона присховує в редакції лист ГПУ, те, що ГПУ відкрило провадження щодо, типу, цих відкритних, щодо інформації, яка була наведена в статті. В кінці кінців ці відкритні, ну, відкритні на тих округах скасували. Ну, це насправді перемога, ну, об'єктивно, тому що ти написав, і після того можна, ну, насправді це так само має велике значення, що можна сказати, що це внесло лепту того, що Луцький регіонал не прийшов там по округу в Києві, а прийшов там депутат від опозиції. Ну, тобто, це мало велике значення, тому що це відкритні і так далі. Але інший приклад, коли дійсно АП не надає відповіді, і ти про це пишеш, пишеш там цілу колонку про те, що за наші з ваші гроші купується і не дається, і нічого. Ну, тобто зараз чекаємо на апеляцію, на вирок суду, що потім ми знаємо, що апеляцію ми програємо, і ми будемо подавати Європейський суд, але треба пройти всі інстанції в Україні. Ну, тобто, з одного боку, коли ти пишеш, ти відчуваєш таке якесь піднесення від своєї роботи, ну, коли ти розумієш, що ти, блін, ти щось міняєш. Не знаю, новина, яку ти зробив, тобі там подзвонили хтось, не знаю, когось там побили, тобі дзвонить Ігор Луценко, там, чи хтось звідси, чи там, ну, і ти просто там робиш цього новину, і ти розумієш, що потім допомагає, тому що підключаються депутати, вони про це дізнаються і так далі, ну, це має якесь значення. Інколи ти пишеш цілу публікацію, і не отримуєш того результату, який хочеш, тобі здається, що блін, все, там, я не дали журналіст і так далі. От. Саме до журналістики, я просто так зараз загально про все прийдуся, носить інтерв'ю. Це взагалі, мені здається, ну, треба вміти брати інтерв'ю насправді, тому що ви можете підготувати питання, вони будуть класні, насправді, там, про бюджет, скажіть, будь ласка, звідки у вас там такі-то, там, наприклад, депутат, там, прибутки, за які гроші ви змогли купити віло, там, там-то і там-то. І вони будуть реально класні питання, але ви прийдете на інтерв'ю, ви їх задасте, а потім читаєте і розумієте, що, блін, а тут треба було, типу, ну, уточнюючи питання,
чому ж він викрутився і так далі. У мене насправді була штука з першим інтерв'ю. Я брала інтерв'ю Данія, це абсолютно провальне моє інтерв'ю, навіть не вийшло. Ну, всіх таке буває. Це було моє абсолютно перше інтерв'ю, і мені теж здалося класне питання. Потім я перечитав, по-перше, я йому дуже багато давала говорити, треба просто, ну, зміряти. Ні, чекайте, я вам задала конкретне питання. Це зараз я знаю. Тоді я цього не знала. От. І, ну, тобто, в інтерв'ю це так само, ну, в якійсь мірі схоже, ну, коли там береш коментар на телефон, якийсь там бліц-інтерв'ю, треба ніколи не боятися задавати питання і не здатися дурним. Тому що ти там дзвониш і, ну, кимось розмовляєш, ну, до Табаченка, береш мій коментар. І кажеш, пане Табаченко, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до трьох законопроєктів про вищу освіту, які зареєстровані в Раді? Він каже, ну, непогано, але найбільше мені подобається законопроєкт там Ківалова Колесніченка, партія регіонів. А ти йому так, оп, типу, скажи, будь ласка, а чому? І він тобі там каже, що от тому, що він прекрасний, тому що там повернення до того, до того, до того. Він найде що сказати. Якщо тут не задати в цей момент уточнююче питання, або, ну, краще, якщо ти знайомий з законопроєктом, сказати, але ж дивіться, цей законопроєкт пропонує там, тобто не вказує там про мову навчання, як ви це прокоментуєте. Це вже цікаво, тому що якщо задати питання, він від нього відмується. Він, ну, не тільки там Табачник, в даному випадку, а всі. Тому краще перепитати. Ну, тобто, це ви будете думати, що ви здаватиметеся комусь дурним. Ну, тобто, ой, блін, він зараз подумає, що я не в темі і тому там 10 раз це питаю. Ну, не запитайте, ну, тобто, насправді, не переймайтеся, задайте 10 раз це питання, але щоб не дав конкретно, там, ну, конкретна людина, конкретну відповідь. Тому що, якщо не отримати відповідь на своє питання, для чого ви дзвонили? Для того, щоб зробити піар тому чи іншому політику, навіть не тільки політику, просто говорю, бо я працюю більше в цій сфері, в будь-якому діячу і так далі. От. Хтось мав досвід там інтерв'ю? Ну, я мав, але я не журналіст. Зато я бачив інтерв'ю, такий журналіст з псевдонімом Майкл Щур. Він задає просто дурні питання. Знаєш, як звати? Ну, він задав посадину, я пам'ятаю, що назвав. Ну, і там... А як його звати? Роман Антоніс. А, Антоніс. Так, так це вся суть, щоб задавати дурні питання. Ну, так, але розумієш, коли він каже депутату, візьміть, будь ласка, жвачку, а то від вас трохи тхне. Одна справа, ну, тобто, це стоп. Знаєш, це формат, так, це формат стоп. Так само не можна порівнювати реально сайт фейкових новин, Роман, і там якісь інші будь-які сайти, тому що це, ну... Це інше видання. Так само не можна сказати, що сайт Галіми, тому що там фейкові новини, з іншого боку, бляха, я заходжу, я там, в мене мозок не відпочиває, реально. Ну, ну насправді, тому що, або я інколи заходжу на таблоїд. До речі, на ці роки таблоїд, я згадала. На таблоїд там реально пишуть про зв'язок, там, про ще якусь фігню, про політиків і там в драних таблоїках. Ну, насправді. Тому що тобі просто треба, да, ну, тобто треба зрозуміти, і, до речі, це теж мистецтво, тому що в нас на таблоїді працює дівчинка, Аня, от, яка настільки зміє написати про показ мод, ну, те, що в принципі мені не цікаво, ну, ніколи не було цікаво. Вона настільки класно про це напише, що ти реально прочитаєш от від цей, і від початку до кінця ще й під фотками під все почитаєш. Ну, я вам реально кажу. Тому, знову ж таки, варто себе знайти. Якщо ти будеш класно писати на формат таблоїд, блін, чому б ні? Зараз і до цього так сталося. Раніше мені здалося, ну, таблоїд, ніколи в житті. Головне, ну, тобто, знайти те, що вам подобається, інколи прямо тикнеш пальцем, зрозумієш, що, блін, мені всяко це моє. А хтось скаже політика, комусь економіка. Хоча для мене економіка взагалі не зрозуміла, є ті цифри, там, якийсь там сланцевий газ, ну, мені це там взагалі не заходить. Але я знаю хлопців, які нас працюють, от вони реально, вони вибігають на курілку, мені, Катька, ми отаке, знаєш, таке, що ви знайшли? І там, знаєш, така фраза, там чотири слова, з них одне я тільки знаю. Ну, тобто, якийсь там економічний термін. Але їх пре, вони просто класно пишуть, це головне. Тому, знову ж таки, головне, щоб, ну, ви знайшли те, що ви хочете. Якщо от про культуру, насправді, там, писати, ну, я пишу, от, у мене такий ще окремий напрямок, де я так само на ньому відпочивається музика. От, я помню, що я там забрала нішу, це там інтерв'ю з всякими там
Шуров, там, Лос Колорадос, абсолютно інші, ну, так само. Це теж насправді треба вміти, ну, і це теж потрібно. Тому що нам здається, що, ну, слава Богу, тут не зібралися люди, які всі там хочуть писати журналістські розслідування на тему політики. Насправді, я вважаю, це посол, тому що таким людям ще спробують донести про те, що, щоб писати розслідування людину, треба трохи працювати навіть на новинах, щоб, ну, якось орієнтуватися, щоб набити руку, писати і так далі. О, ну, власне, те, що вже говорили про те, там, про структуру новини і так далі, я вам просто не буду все розказувати. Ой, я вже заговорилася. Так, ще що вам також практично розповідати? Я можу розказати, як нам постійно в редакції приносять подарунки. Костя, може тебе послухати. Це плюс, коли ти журналіст, і тебе є видання і редакція. Наприклад, День журналіста. У нас навіть є такий реально аукціон до Дня журналістів. Ми його, тобто ми там продаємо подарунки, які нам дарують. Тому що нам дарують навіть там, я не знаю, лежить, ну, у нас там насправді редакція маленька, ну, 30 чоловік максимум разом з айтішниками. Ілена, яка прибирає в офісі. Там лежить 20 блокнотів. Це взагалі вся українська правда, типу, зі спортом такий? Ну, спорт, їх 65-6, їх ніхто не бачить, вони працюють вдома. Ну, це феномен, ми їх називаємо, ну, в принципі, є двоє людей, напевно, які тільки знають, хто працює на чемпіоні. Це головний редактор, то вона і в обличчі не всі знає. А в нас ще є редактори, яких ніхто ніколи не бачив, бо вони не читають статті інших людей. Ну, тобто, нам ж не тільки наші журналісти пишуть, а пишуть і інші. Ну, десь 30-35 нас. Ну, там, як коли, насправді. І це ж, ну, коротше, купа подарунків, шоколади, торти, квіти, завалюють. Ми потім це, насправді, продаємо, даємо гроші на проєкт «Побєдочка». Це благодійний проєкт. От, ну, так далі. Ну, це так. А за що їх дають? Ну, просто, підлизатися, не розумієш. Це взагалі було... Політики приходять, чи? Ну, від політики, ну, це було взагалі феєрично. Я брала в кінця інтерв'ю. 20-й часов він коли вийшов з «Батьківщини», піднімається один з останніх тушок, 4 тушки з «Батьківщини». Це... Я брала в нього інтерв'ю, він такий весь такий мімішний, був такий тітю, ну ладно, компетитативний. От. І тут перед Великоднем через тиждень після інтерв'ю приходить його прес-секретар з такою, з таким кошиком, львівська майстерня шоколади, там купа шоколаду, і листівочка там, найкращими побажаннями народу депутата країни Олег Канівець. Насправді я часу робив. Ви думаєте, вони всі так любить українську правду, яка їх дістки перемиває, яка пише про їхні мерседес, їхні бабки, про їхніх тупих жінок, там чи ще щось, це таблої, ладно. От. Але думаєте, не стільки люблять, не люблять. Ну, тобто це сенс просто підвизатися. До речі, це для вас, як там, можливо, майбутніх журналістів. Вміти розрізняти, коли до нас підлизуються, ну, насправді, політики. Але, з іншого боку, теж треба, ну, тобто, зазвичай, там, часто буває, коли до тебе кажуть, Катя, в мене є до тебе злив, там, якась інформація. Ну, ти логічно, що йдеш, тому що насправді це може бути щось дуже кльове. Тобто, тобі там зірють чи розколись, там, я не знаю, якісь там документи, які просто не хочуть усього свого імені публікувати. А інколи це буває, типу, останнє було, мені кажуть, Катя, у вас буде ексклюзив, я тобі його скину. Мені скидають мені ексклюзив, що Лук'яненко, Міховецький і Бондарчук, тут суть була в Бондарчуку, це він був нашій країні, це один з розкольників, хто пам'ятає, він відбувся з розкол нашої країни, він один з тих, кого називають розкольниками. Типу, просять помилування Тимошенко. Ти розумієш, що цей чувачок хотів йти на вибори там мера Києва. Тому що білборди висіли по Києву, там нам потрібен відповідний кандидат, який підтримує і так далі. А треба розрізняти, коли це такий галімний злив, коли тобі намагаються пихнути джинсу, просто могли пихнути в інше видання, заплатити за це гроші, а вони хочуть пихнути в краще видання ще і ні за що. То треба вміти розрізняти, але пихати вам почнуть пізніше, коли ви вже більше розпишетесь, ну, насправді тут є. Ну, я насправді, бачите, переговорила. Я вам просто можу багато дуже розповідати з такого з життєвого, але тут скоріше в форматі з чаю. Ну, може, в когось якісь будуть питання? Ну, от як
знайти от серед того багато великого потоку різної інформації, знайти щось таке, що справді зацікавило людей. І щоб ти міг насправді це дуже класно написати. І дивись, насправді зазвичай так відбувається, що ти пишеш не тільки про те, що цікаво людям, а перш за все про те, що цікаво тобі. От якщо це тобі цікава тема, я не знаю. Мені казали, я бралася за справу вечірки, ніби за вкаті, це не цікаво. Потім з'ясувалося, ну знаєте, футбольні фанати, про вечірки і так далі. Потім з'ясувалося, що насправді це там, цікава тема. Тобто, головне, щоб, я кажу, тобі заходило так само. Тобі, ну, знаєш, якість матеріалу, і, ну, то, в якійсь мірі можна вважати, що от є матеріали, які цікаві, їх треба написати, тому що їх реально будуть читати, і це важлива тема. А є матеріали, про які просто не можна не написати. У мене були статті, там, які я писала про Верховний суд України. Чесно, мені самі було не цікаво спочатку. Потім, ну, я в'їхала, мені стало цікаво, я зрозуміла. Але я знаю, що, ну, всім вам, ну, ви не зайдете почитати ту статтю, тому що стаття про Верховний суд України. Ну, багато кого вас це цікаво. Ні, але про це не можна написати зараз. Тому пошук у цих тем, ну, знову ж таки, насправді орієнтуйся перш за все на себе. Якщо у тебе, звичайно, якісь там збочені смаки, я собі думаю, що ні. Збочені смаки теж зараз, ну. Ні, навіть, чому б ні. Насправді, якщо тобі подобається, ти про це класно напишеш. Ну, бо якщо тема заходить, то ти будеш старатися, ну, там, запити писати, дзвонити, ходити на коментарі, фотографувати, знімати. Все, що тобі потрібно для тексту, ти це зробиш, тому що, ну, тобі це цікаво. Я зараз на себе орієнтуюся. Недавно якесь видання планувало там платити авторам статей в залежності від кількості переглядів. Лайків, текстів. Так, ну, насправді, всі ми прекрасно знаємо, як нагнати відвідуваність. Ну, тобто, реально. Принаймні, там, ну, я активно користуюся соцмережею, там, в мене є там декілька тисяч підписників і так далі. Тому там я знаю, що мені не складно нагнати там на відвідуваність, ну, відвідуваність там певної частини там Лещенко або Мустафі, тим більше, тому що в них там десятки тисяч підписників і друзів. От я, ну, я до цього ставлюся насправді трошки скептично, тому що є така штука вірусне поширення, але говорили про те, що назва класна, і хтось може не дочитати, але це реально розійдеться. Це як у нас було от в п'ятницю буквально, я вчора сиділа, але вона прийшла про Тимошенко вітання до Дня Європи. Ти розумієш, бляха, ну там такий пафос. Українці, ми повинні об'єднатися. Я просто реально не з тим голосом говорю десь з трибуни. Я розумію, що це нудно, але а там вона сказала одну фразу: у мене є план. О, ви зрозуміли. Головне, і ще ви думаєте, головне винести це заголовок. Ну, я виношу, що Тимошенко сказала, що в неї є план. Просто перед тим було вона десь заголовком, що, ну, раніше, до Тимошенко їде кокс. Теж так, знаєте, бачите, але цікаво, погодите, ви зайдете, ви клікнете на цю новину, ви клікнете. І про траву так само, тому що текст пустий. Ну, абсолютно. Ну, текст не тому, що ми це так написали, тому що нам прислала прес-служба Тимошенко, яка закликала об'єднуватися. Енний раз і, в принципі, звинуватила владу, тому що вона бандитська. Ну, блін, ну, що тут нового? Але новина, блін, набрала за півдня більше переглядів, ніж там Азару, який закликав не зганяти бюджетників, що насправді важливіше. Ну, типу, він заявив офіційно, це має значення. А виявляється, Тимошенко є план. А що за новина вчора була про колонії, де вибрали найкраще? Я розуміла! Я скажу, так, це була новина вчора, що колонії Тимошенко вибрали, був конкурс на найкращого кухаря. Ну, серйозно, я заходжу до пенітенціарну службу, це вже моя там владені стартова сторінка зранку, я бачу цей епік фейл просто з фотками. Там з голосцями, з котлетами, ну, типу, на столі там чотири жіночки, такі, знаєте, позані, які члени журі, ну, типу, ці тюремники, реально такі, ух, типу. От, да, члени журі, такі, типу, в білих халатиках, ну, і ці, типу, жінки, які там готували, там, пару годин. От, ну, насправді ця новина, да, вона не політична, ну, погодьтеся, але так само заголовок, один заголовок про те, що колонії Тимошенко вибирали там найкращого кухаря,
він так само сприяє, що ну, заходиш, читаєш, і там ще написано фото. Ну вона не пройшла про те, що реально там нагородили переможця, блін, тортом. Ні, просто збивався, тому що це формат ТСН, типу. Да. Ні, насправді, інколи ми так само ставимо такі новини, та, ну, знаєш, типу, ну, не завжди посади про щось таке цей. Інколи треба просто там поржати. Ну, ну ми... принаймні я поржав так тобі. От, бачиш, ну насправді це, ну, у нас так, у нас більш такі там серйозні, але ми так само вводимо там новину про життя, бо те, що, наприклад, соцопитування в Україні майже не залишилося мужніх чоловіків. Ну, це десь свіже соцопитування там вчора чи позавчора. Насправді це те, що це теж треба. Тобто у нас, наприклад, стрічка на тій критично, багато економіки є, ми виводимо, є життя, ну, тобто соціалка якась і так далі. Тобто, да, звичайно, там завжди є якісь такі містики від теми ліричні, але вони там штирі. Так само в заголовки. Працюйте над заголовками, тому що перше, що коли ти приходиш в видання, якщо це нормальне видання, ну, крім того, що там пишеш гарний лід, там всякі нюанси, типу, да, ми не пишемо президент з великої буви. Принципово, українська правильно пише. Якщо ви бачите президент з великої, значить це наш стажер і він лежанувся. Ну, насправді таке бувало. А по правопису треба з великої? Прошу? По правопису треба з великої? Ну, всі пишуть з великої. Я ніколи не бачу. Ну, тіпа, що, якщо ви не бачите, да, то ми ще не так. Ну, ми не пишемо, а що, я, там, я і всі так само вважають, що ну, він не заслугований так само. Але, наприклад, хтось пише, ну, бек, що означає бек, це, тіпа, нагадування в кінці, ви бачили, там була схема. Тобто, наприклад, нагадаємо, у суботу відбувся марш такий-то, такий-то, а там така фішка УП, ми не пишемо, нагадаємо, пишемо, як відомо. Все, у нас тільки як відомо і ну, ніяк по-іншому. Так само там є штуки з лапками. У нас лапки такі, ну, не йолочкою, а такі. Ну, тобто це в кожного видання свої фішки. А що цікаво, ви коментарі читали? Я тобі скажу про свою класну історію. Я колись, вийшла моя перша стаття на УП на Голодній. А для мене це було боже, це ж просто ні-ні-ні. Мені там скільки 20, а мене вже стаття на УП. Ну тобто це такі враження, просто ну вони всі будуть, коли десь там публікуєтесь видання, якого ви хочете. От, і я сижу, потім читаю коментарі. Отак от просто від мене плачу. Я сижу, думаю, боже, я лошара. Просто от мене такі. А що тут про статтю були коментарі? Чи про... Під статтею були коментарі. Потім підходить Лєщенко, дивиться на мене. Хлопа не поплачу, каже, так, Катя, ти звертай увагу. Якби я звертав увагу на всі коментарі, то а, типа, щось, ну так, що я би був і дебілом, і ідіотом. Ну, насправді, у нас феноменально вже там не хоче заводити у нас блог, тому що він боїться наших коментаторів, серйозно. Він веде на ТСН, тому що каже, там Жадан Сергій, тому що каже, там адекватні. Я кажу, ну Сергій, ну як? Ну це ж ну пане, давай. Ну, а ж нема модераторів то? Ні, ми їх періодично чистимо, але ну просто що у нас реально якісь неадекватні. У нас є була ж така тема, реально Юлі боти. Ну це реально б'ютівські боти, які там стаття про Тимошенко, і там, знаєш, сотні коментарів в стилі Юлі Волі, Волю Юлі. І, ну, типу, по-різному, різні, типу, міняють місцями, або там Юля переможе і так далі. Ну, типу, це реально її роботи були. Там, наприклад, знакові айпішки, от, різні ніки і коментарі, і бувало, що це доходило, ну, коли реально там дивишся цей, доходило до того, що один коментар, однакова айпішка, просто різні ніки, про те, що там це журнал з гівно, і інший коментар – класна стаття. Ти розумієш, що це такова ізбушка нав'язується так просто співпадіння. Ну, до таких випадків було купа. Про коментаторів це так само була цікава історія, коли Мустафа написав, ну, коли після того, як йому Янукович сказав, я вам не завідую, от, там він написав якийсь про це блог, і там купа коментарів Мустафа, ну, тож його на руках носили просто, там, тисячі коментарів про те, що Мустафа – ти молодець, і так далі. А потім Мустафа написав про те, що Тимошенко вкрала, там, в свою статтю уривок з чиєїсь іншої статті і виклав реально, там, переклад і так далі. Потім ті ж самі люди пишуть, що він гівно, ну, от реально. І просто вже потім Лєщенко поліз, реально звільняв, знайшов однакові пішки,
рік тому людина писала, що Мустафа Бог, ну, будемо так казати, а через рік написала, що він гинув. Ну, тобто, це бачиш, сприйняття комментаторів, якщо ти пишеш те, що йому не подобається, значить ти гівнюк. Це як у мене, ну, взагалі, там, бувають коментарі, на прізвище Абрамчук. От. І, значить, коментар, автор єврей, тому стаття лажа. Думаю, по-перше, я не єврей, ми такі маленькі тягати, по-друге, аргумент класний, логіку розумієте, єврей, не стаття лажа. Це редукція до Гітлера називається. Ну, це, ну, тобто... Гітлер вмився, одушить, вимбитися це зло. Так, ну, тому наші коментатори, це просто, реально, це якийсь феномен коментаторів УП. Це якісь половина неадекватні. Я ні разу не вступала, я жодного коменту не написала на ОП, і, в принципі, більшість адекватних людей, кого я знаю, теж нікого не вступала. Максимум блог там чийсь. Але переважно ніхто навіть не цей. Чи якісь питання будуть? Ну, от ми того теж опозиційні спрямованості, ніби там. Коли була номінація в тебе на Deutsche Welle, типу, там тебе було опозиційний. Журналіст опозиційного видання. Так, по-перше, це якась дивна історія. Я себе не подавала, це по-перше. По-друге, я не знаю, чому мене пропустили, тому що... Ні, я, власне, хочу про це опозиційне. Ну, опозиційне, окей. Насправді, каже Притула, наш редактор, ми ніколи не кажемо, що ми об'єктивні. У нас є своя точка зору. Але це, ну, назвати нас опозиційним, ну, пардон. Ми що, ніколи не пишемо про опозиційних політиків, які їздять на мерседесах? Лесь Воробець ми ніколи там, ну, не викривали в чомусь. Чи Яценюка ніколи не звинувачувала тоді, коли він винен. Ну, ми не об'єктивні. Але в нас є своя точка зору. Але це не значить, що ми опозиційні. І не значить, що ми про владу. А ти просто туди їм не писала, типу, змінити там опис? Я не міняють. Я звертався, я зразу тільки себе побачив. Я написав, будь ласка, вилучіть мене звідти. Я не беру принципово ніколи в яких конкурсах участь. Приберіть. Ми не можемо прибрати. Ми не можемо нічого змінити. Так тепер. Взагалі, з цим конкурсом насправді окрема історія. Ну, і чому мене пропустили? УП не пропустили, бо Мустафа з УП, але мене з міста УП пропустили. Ну, типа, я ж теж заангажований виходить, ну, коли мене. Там, до речі, ми чули цього списку, коли червоними були, Там було 20 блогів, да, які, а десь залишилися. Чомусь ми були червоними, я забула спитати. Ну ти і я, що таке? Ще якісь питання. Хотіла говорити, що сказав, жаголовки, так. Якщо краще, що вас вчать, що адекватне надання, це заголовок. Ну і приклад з планом. Ну, насправді це смішно, не смішно, але це працює. Просто треба вважати, наприклад, я вважаю, що на сайт гуру по заголовках це обком. Тобто це просто ти заходиш, там, ну, вони так мочать, там вони можуть. Мене буде скріншот з ним. Да, ну от я робила теж про скріншоті, там просто, наприклад, вони і на Басловську, просто і на Б-крапку називають. Ну, тобто воно вже якось, знаєте. Інна Б там опять заявила, або Наташенька майже на увазі Вітренко, та, ну, тобто от вони не мочать, але в них такий формат розв'язаний, жахливий в цьому плані, що, ну, ми собі такого не зберемо. Якщо питання малося на увазі про заголовки, навчити писати заголовки, то це ми можемо насправді за 2 хвилини зараз спробувати щось зробити. Якщо вам цікаво, ну, наприклад, якби ви обізвали, якби вам довелося написати коротку, ну, типу новину про наш семінар, але розбити по 3 лекторах. От якби ви першу лекцію обізвали, ну, типу новину про першу лекцію, щоб було цікаво, що це реально зайшло, які вам цитати запам'яталися. Просто, наприклад, Отар Довженко розказав про онлайн-журналістику, ви зайдете це почитати? Ні. А як можна зробити це? Ну, листайте там, що ви записували. Я вас вірю. Давайте на свою штуру. Це інтернет-учебник мозок. О, ні, справді це круто. Ну, тобто, треба... Інколи можна робити так, щоб заголовок не зовсім відповідав новині. Ну, тобто, вихопити цитату можна, насправді. Ну, наприклад, коли
хоче насправді там є важливіше, ну типу там про євроінтеграцію, але написати, що там Кріщук вважає євроінтеграцію неправильною, ну такое, ну погодьтеся. А Колесніченко каже, що витягнути Європу через жопу, ну, блін, це, ну... Це, до речі, на рахунок сьогоднішньої заголовка про негрів з телефонами, які скоро будуть, для яких будуть писатися новини також. Ну. Так, Дженко про негрів. Дженко розповів про негрів з телефонами. Ну, чому? Асоціація хай буде катрицькі. Ми ж потім не зрозуміємо, тоді ти прочитаєш, що там хуже насправді. А як би ви обізвали мою частину? Що буде треба? Українська правда отримує... Хабарій, краще. Ну, давай, я допомагаю. Хабарі. Це ефемізм. Подарунки. Так, от подарунки лапка вже все міняє. Тому що, типу, ага, а що означає подарунки лапка? Так далі. Ну. Може, щось яке, щоб було цікавіше. Можна щось українська правда використати. І це також називалося ситуація про те, що молодому журналісту всіх. Можна написати, ви не прочитаєте далі, ніж цей заголовок. Або заголовок. А це ж, це взагалі гарна історія. Є такий журналіст Артем Скарабацький, Комерсант України, в Києві працює. Він сам з Росії, з Москви, він працював в газеті. Ну, газета називається газета. Ну, буває таке. От, і там, значить, газета, і там, коли давав хтось заметку, ну, текст, не написав заголовок, і просто було написано заголовок, і там, ну, коротше, і там іде текст реальної заметки про якийсь там марш. І я не знаю, як вийшло, але реально подали, тобто, ну, газета, значить, називається, і там новина, заголовок, і новина далі, тобто, заголовок просто написаний словами. І що ти думаєш, ти десь не читаєш, тому що за лажа, хто міг назвати до мене заголовок? Чи якісь питання будуть? Я і так задаю буду час поговорити. Ну, якщо питань немає, думаю, чи потрібно робити ПДМ, чи може далі? Давайте якісь маленькі зробимо. Давайте на 10 хвилин лайку.